Колишнього президента Франції Ніколя Саркозі визнали винним у махінаціях, пов'язаних з фінансуванням виборчої кампанії 2012 року. За версією слідства, команда Саркозі витратила на програму виборчу кампанію 43 мільйона євро, майже вдвічі більше від дозволеної межі. У цій справі прокуратура вимагала для колишнього глави держави рік ув'язнення, з яких 6 місяців умовно. Але суд виніс вирок про один рік ув'язнення. Покарання можна буде відбувати вдома за допомогою електронного браслета. У будь-якому випадку він навряд чи відразу потрапить до в'язниці, оскільки очікується, що він оскаржить вирок. Нагадаємо, 1 березня Ніколая Саркозі вже було засуджено до реального позбавлення волі у так званій справі про прослуховування. Однак за грати він не відправився. «Нафтогаз» просить в уряду 44,5 мільярдів гривень на закупівлю газу. Основна причина, по якій «Нафтогаз» просить грошей – різке зростання цін на природний газ в Європі. До кінця вересня вони досягли історичного рекорду, подолавши 1000 доларів за 1000 кубометрів замість звичних 150-300 доларів. На цю тему вже готовий з нами поспілкуватися Леонід Косянчук, експерт ринку нафтопродуктів. Пане Леоніде, ми вас вітаємо. Доброго дня. По-перше, чому така велика компанія, як «Нафтогаз», просить такі великі гроші? І, по-друге, за які гроші «Нафтогаз» хоче покрити дефіцит? Знаєте, дуже важко якось сказати, куди поділися гроші, коли справа стосується «Нафтогазу», такої закритої компанії, в якої вже майже десятиріччя не проводиться нормальний аудит, хоча це обіцяла нинішня влада. Дуже важко сказати, по-перше, там 44 мільярди гривень, це вони просять для закупки газу, а взагалі загальна сума, яку Вітренко просить у Шмигаля, це 123 мільярди, щоб ви розуміли. І в мене теж постає таке питання. Якщо аудит виявив, там чи перевірка виявила те, що пишуть у засобах масової інформації, що більше 200 мільярдів було витрачено «Нафтогазом» нецільовим методом, то і ми знаємо, що в день Вітренко отримує, чи то Коболєв отримував там мільйон гривень в день заробітної плати, і ми отримували за якісь дурні абсолютно гроші, там десятки мільйонів доларів отримували ту наглядову раду, то, можливо, треба апетити трошки якби зменшити свої, щоб потім гроші не шукати. А взагалі-то, дуже дивно, що «Нафтогаз», НАК «Нафтогаз», національна компанія, яка б мала би бути бюджетоутворюючою, стала такою збитковою. Завдячуючи в тому числі тому так званому анбандлінгу, який вони провели, щоб розмити прибутки, які різниця між собівартістю газу, який пані НАК «Нафтогазу», і тою ціною, яку платять споживачі, десь майже десятки разів перевищує. Там десь одна чи дві гривні собівартість, а ми платимо такі гроші. Більше того, це ще не кінець історії, як ви знаєте. Сьогоднішнього числа «Газпром» перезупинив транзит на Угорщину, бо Угорщина заключила контракт через турецький потік. І таким чином у нас є діючий договір на 8,9 мільярдів кубів газу прокачки транзиту, з яких 4,5 вживає Угорщина, і десь таку ж саму, там десь 5 мільярдів кубів ми в них забирали по так званому віртуальному реверсу. Тепер уже віртуальний реверс на 5 мільярдів уже мінус. Що буде далі з гідравлікою нашої ГТС? Оце вже проблема. І мене дуже це непокоїть, тому що зовсім не зрозуміло, як ми будемо переходити зиму. Пане Леоніде, а який внутрішній видобуток газу в Україні та яке споживання у нас в країні? 12 видобувають державні компанії, ще десь 4-5 видобувають
приватні компанії. Решту ми якби імпортуємо. Але ж, ну, бачите, тут така справа. Є там досить там для чого. Що таке газотранспортна система? Да? Це каскад труб, яка діє тільки в тому випадку, коли там підтримується належний тиск. Для того, щоб ми споживали власний газ, добовий видобуток повинен перевищувати добове споживання. Ну, навряд чи ми можемо досягнути. Ніхто не рахував цих цифр, і ніхто, якби, ну, це така, знаєте, таємниця таємного ящику, який є НАК «Нафтогаз України». Але ми розуміємо, ну, тобто не треба бути великим там економістом, щоб розуміти, що компанія, яка нічого не виробляє, а отримує там 500-700 відсотків платежів за той газ, який вона забирає в своїх компаній, ну, вона не може бути збитковою, якщо вона працює на державу і на населення. Да? Якщо вона працює на якусь купку олігархів там, чи вигодонабувачів із наших чиновників, ну, це вже інша справа. То вже якби питання не до мене, а до правоохоронних органів, яких ми наплодили, дай Боже, як ні в одній країні. Як ви вважаєте, які ще є причини, чому саме країні може знадобитися більше газу? Крім того, що пандемія, крім того, що... Ну, я ж вам сказав. Дивіться, це така простенька задачка шкільного підручника, де є басейн, в одну трубу виливається, в іншу виливається. Да? Якщо «Газпром» перестане качати в цю трубу, то нашого власного видобутку буде недостатньо для того, щоб підтримати тиск у системі, щоб вона працювала. І саме в цьому я вбачаю велику проблему, з якою сьогодні стикнувся НАК «Нафтогаз». А це якби одна із складових енергетичної безпеки держави. Хочу почути вашу думку. Як ви вважаєте, з чим пов'язане все ж таки це аномальне подорожчання газу в Європі? Ну, там дуже, дуже довга історія. На мою думку, бачите, американці спочатку ввели санкції і обіцяли Європі, що вони будуть поставляти скраплений природний газ на Європу. Але потім ті всі потоки Америка переорієнтувала на Китай. «Газпром» сьогодні знаходиться в стані отримання сертифікації «Північного потоку-2». І таким чином «Газпром» сьогодні, ну, не «Газпром», а Росія через «Газпром» створила оцей штучний дефіцит і цю напругу, і підвищили ціни. Сьогодні, якби там $740 за тисячу кубів люди купляють по контракту день вперед, а ф'ючерси сьогодні вже, да, пересягнули $1150 за тисячу кубів, що є дуже непідйомна ціна, і ми бачимо, що навіть з такою ціною вже навіть в Україні призупиняються підприємства. І те ж саме будемо очікувати в Європі. Ну, але якщо багата Європа ще якось це, ну, більш-менш стерпить чи переживе, то в Україні буде колапс. Почули. Дуже вам вдячні за вашу думку, пане Леоніде. Дякую, що доєдналися до нашого прямого ефіру. З нами на зв'язку був Леонід Косянчук, експерт ринку нафтопродуктів. Говорили про те, що «Нафтогаз» просить в уряду 44,5 мільярдів гривень на закупівлю газу. Основна причина, по якій «Нафтогаз» просить грошей – це різке зростання цін на природний газ в Європі. Як кажуть експерти, у аномального подорожчання кілька причин. Постпандемічні сплески, споживання газу в Азії, низькі запаси в європейських сховищах після холодної зими, а також скорочення поставок газу з Росії в Європу і збільшення попиту на газ економіки, які відмовляються від вугілля.